Після випуску про конопляні хати питання, чи є в коноплі якісь особливості, чи підійде будь-яке рослинне волокно та дерево різного виду солома, тирса, щіпа? Ну і так, і ні. От, тому що конопля все ж таки вона слабо гниє. Ну, вона якби там має ці речовини, котрі захищають від гниїння, дерево, солома, цим похизуватися вже не може. З коноплі, от Русь, вона завжди от славилася своїми конопляними канатами, котрі купувала та ж Європа. От, і конопля для України – це рідна рослина. Тобто у нас завжди її вирощували, у нас дуже гарний клімат для неї, і з неї багато що робили. Ви ж самі знаєте, льняним або конопляним волокном герметизують ті ж труби там і так далі. От і канати доволі гарні. Далі, конопля має ще таку унікальну властивість, що вона дуже класно вбирає в себе вологу, на відміну від дерева і соломи. От знову ж, конопля в цьому плані для регуляції мікроклімата вона краще. От. Далі, тирса щіпа. При контакті з цементом, тому що і тирса, і щіпа не використовуються з вапном, вони все ж таки більше використовуються з цементом. Там є проблема сумісності, сахароза руйнує цемент, тому треба тирсу, щіпу вимочувати в тому ж рідкому склі там і так далі. Тобто є свої нюанси. Далі використовуються доволі вискомарочні цементи. Для костри конопляної використовується вапном. Тобто з точки зору виготовлення матеріалів, ну як там кажуть, слід СО2 в конопляному будинку він відмінний. А якщо це солома, тирса, щіпа, він має знак плюс. То з чим це пов'язано? Справа у тому, що коли конопля росте, вона дуже-дуже багато в себе забирає СО2. Тобто вона не істощає землю, вона вбирає в себе вуглекислий газ, от, тобто покращує природу нашої країни, нашого середовища. Щіпа і солома, уви, цим похизуватись не може. Тут навпаки. Розумієте, саме із-за того, що треба використовувати більш енергоємкі матеріали, для того, щоб з них щось зробити. Далі, якщо ми порівняємо по об'єму, от скільки можна з одного гектара зібрати конопляної костри, соломи, тирси і щіпи, конопля просто на порядок вище. Більше. Тобто з одного гектару ми можемо отримати значно більшу кубатуру матеріалу. Для її вирощування не потребуються якісь там додаткові хімікати і так далі, бо вона доволі така, ну, має гарний природний захист, так скажемо, да? Вона не потребує багато вкладань в хімікати для того, щоб її вирощувати. Вона росте швидко. Дереву треба роки, щоб виростити, щоб воно було. Звісно, там є енергетичні сорти верби, наприклад, да? Але все ж таки в цьому плані конопля виігрує. З коноплею може, скажімо так, трошечки десь там поконкурувати, наприклад, міскантус гігантікус, тому що він теж дуже класно росте, великий об'єм, він не істощає ґрунт, тому що це трава, а трава навпаки збагачує ґрунти. От, але в нашому кліматі міскантус росте доволі важко розмножується, от конопля в цьому плані значно простіше і швидше все це робиться. Тому все ж таки з точки зору, а так як от матеріалу чим більше, тим дешевше метр кубичний, от з цієї точки зору конопляна костра вона вигідніша і вона тепліша, все ж таки тепліша, тому я розумію, що тирса і щіпа, вони теж потребують утилізації, але на мій погляд, от з тирси щіпи краще робити все ж таки брикети, от для опалювання.
Це от дійсно дуже-дуже буде корисно. Ну, брикети не зберігаються довго. От у мене брикети лежать 3 роки, і їх треба було б вже використати, тому що вони вже починають розвалюватися із-за того, що беруть вологу з повітря, набухають і все, і починають розвалюватися. Просто як тирса сипеться. Тому в якості брикетів я би все ж таки використовував тирсу і щепу. Солома, на жаль, для брикетів не дуже годиться. У неї там ківсен горіння не дуже гарний.